На початкових стадіях застуди кашель, як правило, сухий, непродуктивний, болючий. При сухому кашлі допоможуть також інгаляції. У домашніх умовах можна застосовувати парові інгаляції, використовуючи відвари лікарських трав – евкаліпту, шавлії, сосни чи додаючи у воду ефірні олії цих рослин. Якщо ж зробити інгаляцію немає можливості, можна з успіхом використовувати спеціальні мазі для розтирань, до складу яких входять натуральні ефірні олії. Ефект буде подвійний – зігріваючий та ефект інгаляції. Але хочу наголосити, що дітям віком до 2 років не можна використовувати мазі, до складу яких входить ментол. Не роблять розтирань та інгаляцій у тих випадках, коли є підвищена температура тіла або схильність до алергічних реакцій. Вологий кашель, тобто кашель з мокротою, пригнічувати не можна. Навпаки, потрібно зробити все для того, щоб полегшити відходження мокроти. У таких випадках використовують відхаркуючі лікарські засоби. Добру відхаркуючу дію мають рослинні сиропи на основі первоцвіту, мати й мачухи, чабрецю, плюща, алтею. Всі відхаркуючі препарати слід запивати великою кількістю рідини. Хоча ефективних ліків проти кашлю є немало, у всіх випадках, коли захворіла ваша дитина, краще відразу проконсультуватися з лікарем. Також консультація лікаря обов'язкова у випадку, коли кашель продовжується більше 10 днів і інтенсивність його зростає. Чи коли кашель супроводжується задишкою, утрудненим диханням, болем за грудиною. Також хочу наголосити, що коли після призначеного курсу лікування кашель продовжується, обов'язково пройдіть спеціальне обстеження та зробіть флюорографію, щоб виключити таке захворювання, як туберкульоз. Адже, як ви знаєте, ситуація з цим захворюванням в нашій державі не найкраща.